Програма «Дорогі депутати Волинь» дотримує слова. В попередньому випуску ми обіцяли, що цесуємо позицію Степана Івахіва щодо боргів ПАТ «Ковальмолоко» перед його виборцями. І ми це зробили. Якщо коротко, то він не винен. А чужі борги віддасть з власної кишені. Хочете докладніше? Слухайте, що сказав народний депутат. Я брав зобов'язання перед своїми виборцями, коли мене обирали ще перший раз. Я гарантую їм, що їхні гроші не пропадуть. І сьогодні я виконую це зобов'язання. Я за цей слідуючий тиждень з власних коштів, ви можете перевірити, закрию всі питання. Що стосується продажу своєї частки. І що ви мене запитаєте буквально через півтора місяця, я скажу навіть, кому куди продав. Якщо ви поцікавитеся, наскільки Івахів мав відношення до управління компанії Галичини, чи Ковальмолоко, який входив в компанію Галичина, то вам скажуть, що Івахів Степан Петрович ні за всю історію цієї компанії Галичини не мав ні разу не приймав участі в будь-якому поточному управлінні цього підприємства. Великі борги є не тільки по вашому округу, а по інших населених пунктах, які не входять до вашого округу. Чи можливо ви як депутат застосуєте якісь важелі впливу на недобросовісних підприємців? Абсолютно. Віце, мене я спілкуюся сьогодні з не тільки людьми з нашої області. Якимось чином сталося, що люди з інших областей, я Рівненської області, Житомирської області, телефонують до мене по цьому питанню. З одної сторони, я буду діяти як народний депутат і залучати різні силові структури для зговорчивості. З другої сторони, я спілкуюся з власниками компанії «Галичина». Ми домовилися, на кінець тижня ми зустрінемося, і вони дадуть мені свої пропозиції по погашенню заборгованості. І знову ж таки, може статися таке, так як я бачу по тону, що вони звертаються з проханням, щоб знову компанія «Континіум» там дала якісь кошти, хоча б на свою область, і вони якось з часом їх віддадуть. Ми, селяни, неодноразово говорили про те, що було б добре, щоб ви, як депутат, лобіювали в Верховній Раді за якийсь законопроект, який би встановлював фіксовану там мінімальну ціну на заготовлену сільськогосподарську продукцію. В минулому скликанні я працював в аграрному комітеті. І там був законопроект, автори, що з пам'яті, там наш земляк Смітюк, Деркач, Андрій. Закон, точно назву так не скажу, захисту молока молочних продуктів. Один з пунктів поправок, які ми, депутати цього комітету, вносили, ми хотіли в цьому законі прописати мінімальні ціни. У нас була дискусія тільки біля питання, хто має регулювати на рівень області, тобто адміністрації, чи має регулювати уряд, тобто Міністерство сільського господарства. Ми звернулися з офіційним листом депутата комітету до уряду з роз'ясненням цієї ситуації, як би вони бачили краще. І отримали офіційний лист за підписом першого заступника Бісюка Івана, я зараз пам'ятаю, про те, що уряд не підтримує позицію регулювання цін, тому що це не відповідає ринковим умовам. І оскільки ми тоді йшли в Європу всі, да, всі декларували, що всі йдуть в Європу, це не буде відповідати вимогам європейського законодавства. І так це питання зависло. Я залюбки, з великим задоволенням, якщо ви дайте мені таке розпорядження, зареєструю закон, поправки, зміни, в яких буде прописано регулювання цін. Мало того, сьогодні є вже в Верховній Раді закон, в якому передбачає мінімальні ціни. Ну, вийде Верховна Рада, винесуть Верховну Раду, я проголосую двома руками, не сумнівайтесь. Я хотів би, щоб це питання хтось на себе взяв, якщо це можливо, з державних органів, врегулював і зняв цю вічну війну між виробниками і переробниками. Вона тягнеться 20 з лишніми років. У мене складається таке враження, що, знаєте, що Міністерство сільського господарства завжди вигідно показувати пальцем на когось. І пальцем завжди показують на переробників. Завжди, так вигідно їм. Бо якщо буде вже фіксована ціна, вони взяли на себе це зобов'язання, тоді вже виходить, вроді, хлопці, ви винуваті, міністри, що в нас знову ж таки
мало за молоко платять, чи ціна не така, чи корови не народжуються і так далі. Показували люди договори, там немає ніяких вихідних даних і дивіться, потім нічого не доходить. Що стосується посередників? Історично ринок молока склався, на превеликий жаль, так, що підприємчиві люди, тобто люди, які мають підприємницьку жилку, так? Там, з того чи іншого села, вони почали гуртувати біля себе тих людей, які вірять їм, що можна дати їм це молоко, і вони його передуть на той завод, на який вони вважають правильно, найвигідніше. Кожне підприємство зацікавлене, щоб таких посередників не було, бо це втрата ціни. І особисто я, якщо дивлюся, наприклад, на Дубнівському заводі, я кожен рік дивлюся, яка кількість посередників, чи вона зменшується, чи не зменшується. 2 роки назад 12% такого молока здавали посередники, то сьогодні там на рівні 4%. В один день це неможливо так закрити. Але крок за кроком виходить до того часу, що виплачуються компенсації цим посередникам, компенсації там, в рахунку літра молока, для того, щоб здавачі здавали напряму.